Для збору цієї ялинки техніка необхідна тільки, щоб підвести її комплектуючі та встановити на основу, яка попередньо виставлена в рівні, бетонні блоки, противагу. Далі поетапно встановлюється каркас, який складається з різних елементів, які або пронумеровані, або зберігаються в окремих стопках. Всі вони кріпляться між собою на різьбових з'єднаннях. Процес достатньо складний, оскільки на кожному з рівнів там свої конструктивні особливості. І потрібен, по-перше, досвід. І, скажімо так, все одно кожного разу виникають якісь складнощі, з якими доводиться боротися. Металоконструкцію збирають промислові альпіністи. В даному випадку виконують висотні монтажні роботи. Нагорі чоловіки працюють в альпіністському спорядженні, страхуються карабінами. Для більш зручного монтажу ялинки між ярусами натягують брезентові вставки. Робітники кличуть їх батутами. Батути навішуються перпендикулярно складному стовбуру ялинки та кріпляться на металеві розтяжки. Приблизно так само до каркасу кріпиться і штучна хвоя. Там крюки. Кріпляться на гаки. Ці гаки зачеплюються за металеві дуги, і ось так воно, власне кажучи, і тримається. Цього цілком достатньо. Дуже багато гаків, з головою цього вистачає. І під власною вагою воно тримається. Я сподіваюся, що завтра вже буде хвоя стояти. Але я не впевнений. На 100% я цього сказати не можу, оскільки поки до кінця не зібраний каркас, про щось говорити зарано. В зелену хвою вже вплетені гірлянди, які після монтажу між собою з'єднають в один великий ланцюг. Також сюди вже прикріплені світодіодні фігури янголів, банти, геометричні фігури тощо. 2-3 дні на монтаж каркасу та день-два, щоб навішати хвою. Потім за справу візьмуться електрики, які заживлять всі прикраси та гірлянди на цій ялинці. Також навкруги встановлять огородження, яке є в комплекті з ялинкою. Нагадаємо, ця ялинка – одна з найвищих в Україні. Вона 22 метри заввишки і 10 в діаметрі. Її придбали в 2017 році за 2 мільйони 800 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.